Нещодавно відбулося відкриття модернізованого Закарпатського обласного клінічного онкологічного диспансеру, де встановили перший у регіоні лінійний прискорювач. Для функціонування цього медичного устаткування обладнали спеціальний бункер. Попереду тільки калібрування лінійного прискорювача зауважили вода. Фахівці вже завершили навчання і невдовзі розпочнуть лікувати онкологічні захворювання. Як зазначають, вода, таке потужне обладнання дозволить надавати якісну допомогу хворим, сприятиме підвищенню результатів лікування та зниженню ризиків ускладнень.